Чи потрібно ФОПу вести облік витрат? Це питання розберемо у цьому ролику, причому розберемо не тільки податкові аспекти, але й судові нюанси, а також нюанси із інтелектуальними правами. Якщо вас такий комплексний розбір цікавить, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Первинні документи, облік витрат – все це для ФОПів досить неоднозначна інформація, і де б ви не подивилися, всюди будуть різні думки. Одні кажуть, що треба, інші кажуть, що не треба. Але на фоні цього є одне нове, досить цікаве роз'яснення податківців. З одного боку, ми розуміємо, що ті ФОПи, що на спрощеній системі оподаткування, у своїй звітності навіть не мають якоїсь окремої графи, де потрібно зазначити, скільки в них було витрат. В загальників є окрема графа, де визначається, скільки було витрат. З іншого боку, і спрощенці, і загальники роблять, наприклад, звіти 4DF, де показують, скільки вони нараховували доходів, в тому числі іншим ФОПам або іншим фізичним особам, і на основі цього всього нібито потрібно було би мати документ, на основі чого було заповнено звіт 4DF. Але знову ж таки, є останнє роз'яснення податківців, яке є досить цікавим і, можливо, навіть поставить крапку в цьому довічному спорі. Податківці у своєму роз'ясненні сказали, що ФОПи на спрощеній системі оподаткування мають зберігати первинні документи для того випадку, якщо, коли їх скинуть на загальну систему оподаткування, вони могли довести свої витрати і, відповідно, заплатити податок не просто зі всього обороту, а взяти валовий дохід, відняти документально підтверджені витрати і з чистого прибутку заплатити податок. І в кінці роз'яснення написано, що законодавством ніде не встановлено, що ФОПи-спрощенці мають вести облік первинних документів. В цій консультації прописано, що незважаючи на те, що законом дійсно нема передбачено, що потрібно вести цей облік первинних документів, у своїх постачальників все одно вимагайте підтвердження продажі для вас товару. Тобто, як бачите, з цієї консультації виходить одна така елементарна проста думка. Податківці плавно пояснили, що вам потрібно навіть на спрощеній системі оподаткування зберігати первинні документи, якщо, не дай Бог, вас скинуть на загальну систему оподаткування, вони вам знадобляться. Але і акцентували, що в законі, а саме в податковому кодексі, не передбачено обов'язок зберігання первинних документів для спрощенців. Якраз і в цьому є принциповість цієї консультації, що податковий кодекс не передбачає ведення обліку первинних документів для спрощенців, і це написано по суті в позиції самих податківців. Проте, знову ж таки, позиція самих податківців, вона завжди позиція податківців. Сьогодні в них одна позиція, завтра в них інша позиція, і ця позиція, яка є станом на зараз, вона тільки в вакуумі по відношенню до податкового кодексу. Є й інші закони, які в певній мірі змушують вести облік первинних документів, в тому числі і для спрощенців. Наприклад, закон України про РРО, тобто про касові апарати, для деяких груп товарів змушує вести облік і доводити походження цього товару. Це є алкоголь та тютюн, це є медичні засоби, це є ювелірні вироби і складні технічні пристрої. Для всіх цих блоків товарів первинні документи і доведення походження цих товарів є обов'язковим. Але насправді інші підприємці, які займаються інакшими групами товарів, нібито можуть не вести первинні документи, хоча в цьому є теж свої нюанси, про що я розповідав у своєму іншому відео, де розповів про інтелектуальну власність, про судові справи і багато іншого цікавого. Впевнений, для вас це буде корисним і актуальним, тому переходьте в те відео, як продовження історії обов'язково переглядайте. До речі, хочу вам анонсувати одну дуже класну новину. Ви вже, напевно, в більшості читали нашу попередню книгу «Практичний настільний посібник для ФОПа», і ми вже тепер майже підготували до кінця нову нашу книгу «Юридичні нюанси для інтернет-магазинів», де ми розберемо повністю всі актуальні юридичні нюанси для інтернет-магазинів. Робота з касовими апаратами, як безпечно отримувати платежі, як правильно зареєструватися, маркетплейси, дропшипінг і багато-багато цікавого. Все, з чим зустрічаються інтернет-магазини, буде в цій книзі. Вона орієнтовно вийде в кінці вересня 2021 року, тому очікуйте нових анонсів.
А зараз розповім ще одну неприємну ситуацію, яка може статися по відношенню до тих ФОПів, які надають послуги і отримують за це гроші на свій розрахунковий рахунок. Представимо собі ситуацію, що ви залучили клієнта, надали йому послуги, але внаслідок надання послуги не підписали акт приймання передачі. Тобто таким чином ваш замовник не підтвердив, що він отримав ці послуги. І якщо ваш замовник буде недобросовісним, на основі цього в нього з'являться реальні підстави звернутися в суд і вважати, що договір на роботи не був виконаний, оскільки акту приймання передачі не було підписано, відповідно гроші він заплатив, а послуги не надались. Тому просить суд зобов'язати повернути кошти за ненадані послуги. На жаль, такі випадки відомі судовій практиці. Є багато судових рішень, коли дійсно позовні заяви замовників таких послуг недобросовісних одобряють, тому що виконавець не має реальних підстав, яким чином він може довести, що ці послуги були дійсно надані. Єдиний документ, який це доводить, акт приймання передачі, або якісь інші супутні докази. Наприклад, це можуть бути відеоробіт, це може бути якесь листування в соціальних мережах, яке потрібно пробувати пред'явити як доказ, або інші супутні докази. А якщо ще й цього немає, то фактично вважається, що ви послуги не надали, і дійсно якийсь конфліктний замовник зможе повернути неправомірно ці гроші. Сподіваюсь, вам це відео було корисним та актуальним, ви змогли дізнатися, а що ж станом на зараз з обліком первинних документів та з обліком товарів для фізичних осіб-підприємців. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимося з вами в наступних роликах.